Росія розгортає на сході України додаткові сили протиповітряної оборони і ще частину перекинули до кордону. Про це заявляють у Держдепартаменті США. Американські дипломати звинувачують Москву у грубому порушенні Мінських угод. У Вашингтоні твердять, сепаратисти досі не відвели важкої артилерії і систем безперервного вогню від погодженої лінії. Ба більше, Росія і далі перекидає вояків до українського кордону. Їхня кількість максимальна за останні півроку. Держдеп особливо стурбований пересуванням значних сил у район Білгорода, що за 80 кілометрів від Харкова. Загони росіян та сепаратистів проводять комплексні військові навчання на сході України. Немає жодних сумнівів, що за цими навчаннями стоїть Москва. У них беруть участь російські безпілотники. Безпомилкова ознака російської присутності. А тим часом в інтернеті з'явилися відеодокази того, як Росія перекидає зброю і військові сили на Донбас. Поки ворог зміцнює свою присутність, бойовики посилюють обстріли позицій з АТО. Доба для наших військовиків минула без втрат, проте є 7 поранених. Про все розкаже Юлія Янчар. Про те, що Росія і далі перекидає зброю на схід України і нарощує силову активність, щодня з'являються свіжі докази. Ось нове відео, зафільмоване в російському Кам'янську-Шахтинському, що на кордоні з Донеччиною. Там на залізниці щойно розвантажили ешелон із танками. А це той самий Кам'янець-Шахтинський, важка техніка прямує вже дорогою в Донецькому напрямку. А це вже інші світлини, зроблені також на території Росії. Виклав їх на своїй сторінці у ВКонтакті такий собі Руслан Куршутов, військовик, який дістав медаль за анексію Криму від Путіна, а напередодні сфотографував себе з іншими солдатами з армійської розвідки з Новосибірська з підписами, що летять на Луганськ. Одначе після публікації в українській пресі свою сторінку розвідник взагалі видалив. Довідка: один Іл-76 може вмістити до 250 російських солдатів. Скільки таких рейсів уже вилетіло, невідомо. А ось уже на Донеччині аеророзвідка українських силовиків зафіксувала скупчення військової техніки російського терористичного війська. Всього за 8 кілометрів від лінії розмежування замість мінімум 50-х, згідно з мінськими домовленостями. І танки, і БТРи, і Урали з денерівською символікою, і навіть станція наземної артилерійської розвідки. Крім військової техніки, Росія і далі відправляє і так звані гум-конвої. Цей уже 25-й. КАМАЗи російського МНС, які ніяк не доїдуть до забайкальських погорільців, роз'їжджають Донецьком. Цих щільно запакованих коробках на камери не показують, одначе запевняють, що там продовольство. Ну, а бойовики тим часом йдуть у наступ. Нині під обід атакували Авдіївку, що на Донеччині. Це місто поділене навпіл. Там є і українські вояки, так і терористи. Кілька випущених бойовиками мін влучили в житлові будинки. Про це на своїй сторінці в соцмережі пише керівник міліції Донеччини В'ячеслав Аброськін. Авдіївка. Больше 30 минут идет минометный обстрел боевиками территории города. Прямые попадания в частные дома по адресам улица Нахимова, 108, Тургенева, 96. Інформація уточняється. Запеклий бій триває і в Пісках, що неподалік Донецького аеропорту. Ось так терористи атакують українські позиції. Ну, а це вже Маріупольський напрямок, Широкіне. Українські силовики зайняли там стратегічну висоту і поки відстоюють її. Проте напади терористи не припиняють. Бойовики посилюють вогневу активність і на інших позиціях. Десятки разів порушили режим тиші, стріляючи з танків, мінометів, гранатометів, самохідної артилерійської і навіть зенітної установок. На гарячій мапі, крім Широкіного і Пісків, ще й Опитне, Майорськ, Ленінське, Авдіївка, Кірове, Мар'їнка. А на Луганщині поливали мінометним вогнем Щастя. Незаконні збройні формування так званої ДНР провели 18 обстрілів позицій українських військ, переважно зі стрілецької зброї та мінометів.
Злочинці 4 рази вели вогонь із мінометів калібром 120 мм і двічі із артилерійських систем калібром 122 мм, що є порушенням Мінських угод.